Моя курочка там делает, купается, да. Моя лапочка. Моя хорошая девочка. Ой, боже мой. Хвостик не помещается, да. Одна купается, одна кушает. А Гешка на спині сидить. Не бойся, не бойся. Друга пішла. Ну що там ділається в нас, га? Ой, топ-топ-топ-топ-топ. Таня ниточки оставила, травичку зв'язувала. Що, моя красуня? От так ось вона може. Там і травичка, там і водичка, да? Тільки хвостик не поміщається, тобі треба більший тазик, да? Ну нічого, все равно пузико помочила. Їй нравиться. Ця кушає. Ну все, пока-пока. Я вас люблю, мої ви красавички.